Аналізуємо ситуацію, приймаємо рішення, діємо згідно обстановки. Що бачимо, аналізуємо, приймаємо рішення. Пане полковнику, особовий склад Національного цивільного захисту України задіяний проведення тактики спеціальних навчань для проведення навчань вишивки. Заступник навчань, полковник Лісняк. Слава Україні! Это должна была писать. Кто там был штат? Леша, скажи, кто герой. Ну, Юра, надо спать, Ярик, все надо спать. Ну, а что, веревками его и лицей? А, она что, тут один... Все пошли. Надо забрать. А что он тут тебе загорает? А что тебе загорает? Вперед! А ну на 5 минут.